Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 лютого. Сьогодні у випуску. Два роки без схеми теплопостачання. Чому Суми не можуть отримати важливий документ? Заборона поліетиленових пакетів. Як обмеження торкнеться сумських підприємців та покупців? Імена Героїв Небесної Сотні на будівлі найстарішої церкви міста. Проєкт заслуженого архітектора України. Два роки місто Суми живе без схеми теплопостачання. Хоча на основі цього документа проводять розрахунки тарифів за тепло, а ще роблять модернізацію та переоснащення котелень. Замовник схеми – Департамент інфраструктури Сумської міської ради, виконавець – фахівці СумДУ. Чому документа немає досі і чи може обласний центр працювати без нього, з'ясовували на обласній нараді. Нова схема теплопостачання у місті Суми мала з'явитися у 2017-му. Згідно чинного законодавства, оновлювати її слід раз на 5 років. Відповідно до цього документа формується політика теплопостачальних підприємств, зокрема у розрахунках тарифів. У нас є 3 відповіді НКРЕКП, де чітко це написано. Тому, якщо нема схеми, то тарифи є необґрунтовані у відповідності до норм закону. Це щоб кожен мешканець знав, що ті вихідні дані, які лягли в розрахунок тарифу, Сумською міською радою, виконавчим комітетом було взято зі стелі. Міська влада, запевняє активіст, завищує план з виробництва теплової енергії. Окрім цього, без схеми теплопостачання у місті заборонено технічне переоснащення, реконструкція або ж будь-яке проєктування теплових мереж. Зачем же ми тратимо мільйони, десятки мільйонів на утеплення, на економію енергоносіїв, а зачем? Тоді ж треба, щоб уменшалось навантаження, а воно увеличують. Тобто, все тільки для тарифу. Замовником схеми є Департамент інфраструктури Сумської міської ради, виконавцем – фахівці Сумського державного університету. Роботу над документом вони розпочали у 2017 році і вже виконали 3 етапи. Проте через відсутність вихідних даних продовжити її не можуть. Серед основних відсутніх даних головних – це схематичний план міста з нанесеними на нього фактичним існуючими будівлями, які є на нинішній момент. Тобто на момент завершення розробки схеми. Тому що те, що нам надалось було раніше, воно містить в собі лише будівлі 2011-2012 року. З того часу багато чого змінилося і, в принципі, це не дає нам змогу розрахувати відповідно теплові навантаження. За інформацією міського управління архітектури, відтоді майже нічого не змінилось. Дійсно, в управлінні архітектури існує станом на 12-й рік опорний план. Він суттєво не міняє. І що стосується забудови, яка там розбудовується нашими забудовниками, Сидорченка, там, іншими, Сумбуд, вони, якщо ви знаєте, в основному, а не то, що в основному 100%, є автоматизовані на газу. Ніхто за останні 10 років, я, мабуть, не знаю такого дому, що підключився до системи централізованого теплопостачання. Всі нові будинки, вони обладнані індивідуальними котлами і автономним опаленням. Питання тоді виникає вже в мене логічно і в будь-якого, мабуть, нормальної людини, а звідки тоді в 2 рази збільшено навантаження сьогодні на центральні системи. Тобто і фактично, знову ж таки, маємо сьогодні закладений в тарифі, незрозуміло, звідки взяти навантаження збільшення в 2 рази. У серпні минулого року, говорять фахівці СумДУ, Департамент інфраструктури уклав з ними повторну угоду, згідно з якою протягом 90 днів мав надати вихідні дані. Але і цього разу інформацію науковці не отримали. На сьогодні міська рада надала лише 20% від усіх необхідних даних. У нас немає ні міського голови присутнього, ні першого заступника, ні профільного заступника. Питання зменшення тарифу лежить абсолютно в їхніх повноваженнях і лежить в цій схемі. І затягування процесу, я аналізую, ми в 2018 році проводили перевірку делегованих повноважень Сумської міської ради по всім напрямкам. І пройшло якраз 2 роки після попередньої перевірки, яка була на початку, здається, 16-го року. І за ці 2 роки ми проконстатували, що ті рекомендації, які були надані, ті порушення, які були знайдені, вони за 2 роки не виправляються. Тобто системно ніхто в місті Суми не то, що не працює, а навіть не намагаються працювати. Ситуація із теплопостачанням у місті Суми має низку невирішених проблем, говорять в обласній адміністрації. Котельня північного промвузла, яка є власністю СНВО, через борги підприємства має ризики у будь-який момент не отримати ліміти на газ і зупинити роботу. А це понад 70 тисяч сумчан без теплопостачання. Тож на сьогодні слід шукати альтернативу котельні, говорять посадовці. Міська влада трактує пункт з виконання відповідного закону про місцеве самоврядування зовсім по-іншому. Тобто вони трактують так, що вони відповідають тільки за установи комунального призначення. Це зовсім не так. Котельня північного промвузла не спроможна виконувати свої відповідні надання відповідних послуг. Ви повинні відпрацювати питання, які би могли зробити якусь альтернативу. Ми готові надати надати пропозиції, що стосуються забезпечення майже 40% наших мешканців теплом. Комунальні заклади обласної ради, говорить перший заступник очільника Сумщини, будуть переводити на автономне опалення за принципом обласної дитячої лікарні. Щодо схеми теплопостачання Сум, керівництво області вчергове звертається до міської влади із рекомендацією надати всі необхідні дані для розробки документу. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Не дати українцям залишитися сам на сам із непомірними платежами. Народні депутати від опозиції зареєстрували в парламенті законопроєкт про списання боргів населення за житлово-комунальні послуги. Документ передбачає погашення заборгованості населення за газ, гарячу воду, електроенергію та опалення, яка накопичилася до 1 січня 2019 року, а це понад 55 мільярдів гривень. Представники опозиції говорять, це вимушений крок, бо сьогодні 70% населення на межі зубожіння, тож не можуть сплачувати по рахунках. Додають, за останні 5 років тарифи на комуналку значно зросли. На газ у 10 разів, на тепло і гарячу воду у 5-6 разів, на електроенергію в 3-4 рази. Тоді як доходи населення стали більшими лише в 1,5 рази. Через цей дисбаланс і утворились борги. В минулому році у нас на субсидії держава виділила 72 мільярда. Тобто за наші з вами податки. Ми сплачуємо податки, держава виділила на субсидії. І все рівно заборгованість суттєво зростає. В 4-5 разів виросла за останні роки заборгованість за житлово-комунальні. Про що це каже? Що і так 70% населення на субсидіях, і все рівно вони не можуть сплачувати. От оця вся грабіжницька, недолуга політика сьогоднішніх реформаторів, вона привела до того, що на сьогодні рівень заборгованості населення України за житлово-комунальні послуги сягнув 55 мільярдів гривень. І ці всі борги, подавляюча більшість, вони безперспективно їх стягнути. Тому що коли пенсіонер отримує пенсію менше прожиткового мінімуму, який суд прийме рішення? Законопроект номер 9527 про списання заборгованості населення, внесений народними депутатами від опозиції, передбачає списання заборгованості населення за газ, гарячу воду, електроенергію та опалення, які накопичились до 1 січня 2019 року, а також пропонують механізм компенсації списаних коштів організаціям, які надають послуги. Списати. А що, як у людей 1500 тільки пенсійка? Ось я купила ці медикаменти, 40 гривень 10 тих таблеточок. Як же комуналку платити, і лікарство купити, і ще й жрати, що то треба. Я проти лично. А що це я повинна платити, а комусь повинні прощати? Люди є всякі, у кожній ситуації буває в житті. Це треба дивитися по-разному. Вони усе придумують, щоб, може, самі собі там простять і все. Тільки багаті задовжали, бідні в основному платять. Це палка двох кінців. С одной стороны, вроде как людям, если нечего платить, то можно, которые еще ниже уровня, что можно просить. А с другой стороны, те, кто платят, им может быть и обидно, что они из последних сил стараются, платят, а тут такое. Люди повинні платити за послуги. Тільки їм треба, щоб у них був доход відповідний. І потім вони платитимуть за все, як у будь-якій країні. Звісно, добре, долгов же багато. пенсионеров особенно нечем платить. Не знаю, наверное, хорошо. Ухвалення законопроекту, говорять представники опозиції, знизить рівень соціальної напруги і допоможе найбільш незахищеним верствам населення впоратись з оплатою послуг. Держава соціальна створила такі умови, нелюдські. Людям просто вже набридло жити по-новому. Вони хочуть жити по-людськи, просто гідно існувати, гідно жити, мати можливість хоча б елементарні речі. Це купити собі продукти харчування, ліки, товари першої необхідності. Вони не хочуть відпочивати на Мальдівах. Хоча ці люди в першу чергу заслужили там відпочивати. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Заборона поліетиленових пакетів у торгівлі та сфері обслуговування. Петиція сумчанина із такою вимогою набрала 250 необхідних голосів. Тому питання розглянула і згодом підтримала Сумська міська рада. Як обмеження торкнуться покупців та підприємців, дивіться далі. Міський полігон для відходів на 40% складається з пластику, говорять сумські екологи. За підрахунками науковців, через забруднення планети пластиком щороку гине 1 мільйон птахів та 100 тисяч тварин. Справа вся в тім, що поліетилен не утилізується в навколишньому середовищі, так як утилізується, наприклад, папір, метал навіть, вона окислюється, руйнується. Поліетилен приблизно в середньому від 400 до 700 тисяч. Він просто розпався на кусочки. Не менше 5. Із такою кількістю поліетиленових пакетів Олена Іванівна повертається із супермаркету. Сир, все, буквально. Хліб вже не положиш з чимось іншим. Одноразові пакети – це зручно, кажуть містяни, тому відмовлятися від пластику поки не готові. В магазині незручно набирати там овочі, фрукти, потім важити їх треба. Якщо там накидаєш, а потім накидаєш його кудись в сумку, то якось незручно. Нема альтернатив. Але з цим згодні не всі. Чимало сумчан обмежують використання поліетилену та пластику у побуті. У мене є пакети вдома. Я їх беру в магазин, і вони мені служать довго. Я їх не вибрасую. У мене вже і сітки є, і бумажні пакети є, так сказати, в ногу з часом. Я вважаю це дуже правильним рішенням і актуальним питанням. 6 лютого міська рада прийняла рішення щодо обмеження використання пластикових пакетів та одноразового посуду у точках продажу Сум. Втім, документ, наголошує керівник профільного відділу, носить рекомендаційний характер. Це не заборона, це перший крок до, скажімо так, європейської практики, до збереження нашого навколишнього природного середовища. Тому відділом буде опрацьовано дане питання і суб'єктам господарювання буде доведено вимоги цього даного рішення. На розгляді Верховної Ради знаходяться 2 законопроекти – про регулювання виробництва, використання та розповсюдження поліетиленових пакетів і про упаковку і відходи упаковки. Ухвалення цих законів дасть змогу органам місцевого самоврядування обмежувати використання пластику та карати порушників. За порушення вимог до упаковки буде тягнутися до накладання штрафу у розмірі від 250 до 300 неоподаткованих мінімумів. Це прилично. Так. За порушення вимог щодо обліку та звітування про виконання даного закону буде тягнути штраф у розмірі від 400 до 450 неоподаткованих мінімумів. Міські депутати також направили звернення до Верховної Ради із проханням ухвалити відповідні закони. Поки ж підприємцям рекомендують замінити поліетиленові пакети на паперові або торбинки з тканини. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, Андрій Чешенко, АТВ. Імена Героїв Небесної Сотні на будівлі найстарішої церкви міста Суми – Воскресенської. Саме там мріє увічнити пам'ять про загиблих українців заслужений архітектор України Володимир Биков. Як виглядає проєкт і що треба для його втілення – у нашому наступному сюжеті. Конкурс на кращий проєкт пам'ятника Небесній Сотні у Сумах триває не 1 рік. Участь у ньому брав і заслужений архітектор України Володимир Биков. Говорить, від ідеї співпраці з міською владою в межах конкурсу відмовився. Сьогодні демонструє ескізи власного майбутнього проєкту, де відображені 4 часових періоди Революції Гідності. Предполагается, сам материал это будет металл, на котором будут нанесены фотографии с Майдана автентичные и вырезанные имена. Сегодня это современные технологии, это лазерная будет резьба по металлу. Нашлись уже специалисты в Днепропетровске, которые такие буквы смогут сделать. Я считаю, что мы не нарушим сам памятник архитектуры, то есть в этих нишах, как иконы, я думаю, будут стоять эти имена. И будет подсветка светодиодная. То есть, по сути дела, вот эта арка ниша будет каждый день и ночью читаться эти имена. Місце дзвіницю Воскресенського собору із 4 арками обрав не випадково. Говорить, вирішив відмовитись від традиційних пам'ятників, куди до підніжжя кладуть квіти раз на рік. Про Героїв Небесної Сотні, певен автор проєкту, ми маємо пам'ятати повсякчас. А до церкви щодня приходять парафіяни, туристи і молодята. Однозначно, що цей проєкт великий і гідний, бо це є наші герої. Завдяки тим хлопцям, які загинули на сході України, ми маємо мир в нас на землі, на Сумщині. Ми можемо спокійно будувати свою державу, свою церкву і посилати своїх дітей до школи. Хочеться від церкви подякувати Володимиру Борисовичу Бикову з його командою, що він проявив таку ініціативу. 106 імен, серед них і ім'я Олексія Братушки, сумчанина, який віддав своє життя заради майбутнього України. Стенди, присвячені Небесній Сотні, Володимир Биков уже презентував сумчанам на свято водохреща. Перед виконкомом Володимир Биков має захистити свій проєкт на погоджувальній комісії, аби меморіальна дошка отримала статус «Охороняється законом». У церкві дозвіл вже дали. Фінансовий бік питання архітектор бере на себе. Анна Світлична, Андрій Чешенко, АТВ. Живі традиції нашого краю. В обласному художньому музеї нова виставка. Експозиція знайомить відвідувачів із творчістю заслуженого майстра народної творчості Різьбера Віталія Шума та художниці ткалі Олени Петрової. Шанувальники Олени Петрової називають її кролевецькою берегинею. Майстриня художнього ткацтва займається виготовленням рушників усе життя. Працювала на кролевецькій фабриці, викладала у профільному училищі. Це наші алфавіти давні, які прийшли ще з трипільської культури, і вони читаються нашими пращурами через покоління. І ось, наприклад, у Петрової Олени, у неї всі в роду були ткачі. І, звичайно, вона передала своє мистецтво, свою майстерність своїм донькам Ані і Даші. Але її мати, її дід, прадід, вони всі були ткачами і передали те, що передавали до них їх пращури. І оця передача традицій, це і та риса, без якої народне мистецтво не може взагалі існувати. Соняхи, Україно, сійся, родися, свято у Кролевці. Яскраві роботи Олени Петрової захоплюють шанувальників народного мистецтва не лише в Україні. Олена Петрова є співавтором у створенні колекції робіт, яка називається «Вільний птах». І з цим «Вільним птахом» артель мода під керівництвом Банієвої, вони, мабуть, вже облетіли півсвіту. І тому роботи цієї майстрині теж знані не тільки в Україні, а і за кордоном в багатьох країнах світу. Поруч із кролевецькими рушниками на виставці представлені роботи голови обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва Віталія Шума. Вмілі руки Різьбера втілюють у дереві історії з життя українців, героїчні козацькі звитяги. Останні роботи присвячені шевченківській тематиці. Серед всіх цих творів є як барельєфи або горельєфи, так і скульптурна об'ємна пластика. Наприклад, мені 13-й минало. Він цю тему вирішує 2 способами. Інша шевченківська скульптура – це, звичайно, Катерина. Ну і остання його робота, одна із останніх робіт на панщині «Пшеницю жала». Виставка, підготовлена співробітниками обласного художнього музею, збирає повну залу відвідувачів. Мы просто знаем Виталия Андреевича, он как бы мой сын, его ученик, он занимается художественной резьбой по дереву, поэтому нам было очень интересно прийти посмотреть на его работы, взять с собой младшего сына. Очень интересно его и приятно мне лично его стилизация, то есть у него все такое округлое, все такое милое, доброе, поэтому любая работа, на национальный мотив, конечно же, присутствует, но каждая работа настолько теплая, настолько приятна для зрения, для восприятия. Роботи народних майстрів завжди користуються популярністю, говорить директор музею. Для них планують облаштувати окремий виставковий зал. Це професійне мистецтво, це мистецтво, яке стало, яке спілкується з традиціями. І коли я увійшла в цю експозицію, я просто думала: вогонь, вогонь любові, вогонь творчості, вогонь наснаги. Це дійсно справжнє високе мистецтво. І для нас це те саме, яке те, що зараз називається нематеріальна культурна спадщина, вона входить у нашу свідомість, бо це наші витоки, це наші джерела, це наші традиції. Виставка «Живі традиції нашого краю» є ювілейною для обох художників. На жаль, їх персонально немає, але я думаю, що вони відчують тепло наших побажань, наших сердець, нашого захвату від їх робот. Дай Боже їм здоров'я кріпкого, міцного, щоб вони ще дуже довго радували нас своїми творами. Тому що це руки, які передають почуття сердець, їхніх душ прекрасних. Побачити роботи двох народних майстрів у художньому музеї можна протягом місяця. Вхід вільний. Тетяна Мистепан, Євген Сердюк, АТВ. А на ці години у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та лише добрих новин. Залишайтеся із АТВ.